Що викликає певне занепокоєння, так це ситуація, яка зараз розгортається на Сватівщині. Чому? Поясню декілька аргументів. По-перше, у зведенні Генерального штабу райони Сватове, Кремінна, Куп'янськ згадуються дуже так побічно, дуже сухо, не розлого, не говориться про те, про ті значні місця атак росіян на позиції наших військ у цьому районі. Такі доволі стримані оцінки даються по Сватівському напрямку. Це аргумент перший, який змушує замислитися, а чому відбувається тиша. Аргумент другий. Є дані про те, що на Сватівському напрямку зараз от по лінії від Сватового до Троїцького надзвичайно багато російських військ. Їх прибуло просто в числі м'яса набагато більше, ніж було до цього. І чуємо повідомлення Білого Дому, які озвучують тези про те, що росіяни найближчим часом будуть пробувати масований наступ у декількох точках. Сватівщина буде під ударом? Ну, вона вже під ударом. Справа в тому, що там доволі активні бойові дії тривають кілька тижнів. Можливо, ми їх менше помічаємо в інформаційному просторі, але для людей, які відстежують цю ситуацію, там помітна активність ворога. З 1 лютого почалися штурмові дії, тобто, ну, ось уже фактично закінчується другий місяць цих активних штурмових дій. Вони постійно підсилюють їх, перекидають підкріплення. Плани відомі, це по напрямку від Куп'янська і далі південніше відсунути нашу лінію оборони фактично на правий берег річки Оскіл і таким чином, ну скажімо так, вийти на цей напрямок у російських військ там. Південніше ясна річ, це ціль Лиман з одного напрямку, плюс розгалуження на Білогорівку і на Сіверськ. Тобто ось такі там плани і в принципі бойові дії тривають. Я би сказав, якщо ми говоримо про посилення, активізацію, що може бути? Це може бути додатковий напрямок Харківщина, він уже є. Куп'янська, але, можливо, спроби розширення цього плацдарму ворогом. Це а один. В яку сторону може бути відтак розширення, якщо Куп'янськ це зробив? Я думаю, що з півночі. Я думаю, що, можливо, не лише з Куп'янська, можливо, вони спробують атакувати більш північніше десь, з інших позицій спробують відтягнути наші сили. Тобто, мати на увазі, на межі державного кордону, десь тут? Да. Чи безпосередньо над самим Харковом, там, де і були раніше активні бойові дії, це Козача Лопань, Вовчанськ, ці райони, чи які все ж таки? Поки що концентрація видна якраз на півночі, от там, де я сказав, от ми тільки що показували, не стільки на Харківському безпосередньо, не стільки на Харківському, тобто вони можуть спробувати, скажімо, от певні бої посилення бойових дій тут. Це один варіант. Інший варіант, це дійсно вони можуть спробувати знову ж таки піти в бік Харкова. Це не значить, що вони будуть безпосередньо захоплювати Харків. Це означає, що вони спробують повторити те, що вони намагалися зробити минулого року. Я маю на увазі від Ізюму атакувати Слов'янськ, тобто піти цим же самим напрямком. Це ще один сценарій подій, який може бути, який стосується тут. І активізація на Луганщині. Оце те, що тут можна простежити. Поки що те, що тут фіксується. Врешті частини тут сказати, що ще якісь напрямки можуть бути, насправді важко. Хоча побачимо, тому що ситуація в динаміці. Там насправді, я думаю, ще напрямки, про які йдеться, це Запорізький напрямок, по якому можуть бути так само наступальні. Про які йдеться, ви маєте на увазі у заяві Білого Дому, озвученого вустами Джона Кірбі, так? Те, що сказав Кірбі, плюс я не виключаю, знову ж таки, те, що ми обговорювали, що як тільки почнеться український контрнаступ, ворог може мати на меті посилити якісь обстріли з території Білорусі за умови, що вони матимуть чим це робити. Ну, я маю на увазі за умови, що якщо раптом Іран передасть ці ракети Білорусі, балістичні Білорусі або Росії, тобто це теж може бути. Ну, а так ось цей сценарій плюс. Запоріжжя, я вас просто перебив, ви кажете, що на Запоріжжі може бути, от про які напрямки, якщо більш... А вони всі відомі по тим, яким ворог постійно прострілював. Це Оріхів, це Гуляйполе, це частково позиції поблизу Вугледару, які йдуть на захід у бік Запорізького напрямку. Тобто це все може бути там. От бачимо, от тут якраз ворог сконцентрований, і у нього є сили, які він отримує на позиціях. Тобто от оці напрямки, які можуть бути. Плюс цікавий факт, на лівобережжі окупованій частині Херсонщини знаходяться російські війська.
які там фактично, крім того, що вони оголюють Херсон, просто тероризують Херсон, вони ж там без діла стоять. Тобто, яка їхня... Да, ну от яка мета ось цього угруповання, ось цієї лінії оборони? От подивіться, одна справа – перша лінія оборони, яка знаходиться так біля Дніпра. А яка мета ось цієї другої лінії оборони? Від кого вони, що вони захищають? От оці підрозділи. Тобто я думаю, що ці підрозділи, вони теоретично теж можуть бути застосовані на якомусь із напрямків. Ну, тобто якась мета їм може бути передбачена. Я згадували про мій YouTube-канал, я якраз можу сказати, що я в себе робив огляд про 4 шляхи поразки Росії у війні. Це 4 шляхи дорівнює 4 шляхи їхнього можливого наступу. І там всі ці сценарії, ну, я більш детальніше розповідав, тому що це там, ну, більш розлогіше, скажімо, щоб не займати час ледь не половини нашого стріму. Але це все можливі напрямки удару російських військ. Але ж розумієте, треба виходити з мети. Чому Росія це хоче зробити? Тобто мета ж може стояти в першу чергу не просто захопити якісь нові території. Мета може стояти абсолютно в іншому. Мета може стояти, ну, якщо вдасться захопити, щось окупувати, звичайно, вони це зроблять. Хоча я думаю, що не вдасться. Але мета ж стоїть в іншому. Мета стоїть в тому, щоб відтягнути наші сили там, де наші війська концентруються. А це ж, подивіться, що це все відбувається паралельно з такими, наприклад, повідомленнями від британської розвідки цікавими, про те, що, можливо, українські сили зможуть здійснити точкові локальні контратаки під Бахмутом. А чому? Тому що там зосереджено було підкріплення, про що говорилось раніше. Тому що там уже є наші війська, сили. Зацікавлений в цьому ворог? Ні. Зацікавлений ворог в тому, щоб були всі невдалі, щоб у нього всі спроби штурму Вугледару були невдалі? Ні. Чи зацікавлений в тому, щоб Авдіївку не вдалося там просуватися і реалізовувати їхні ось ці плани, ми бачимо там по оточенню? Теж ні. Чи по Сватовому? Тому їхня мета розтягувати нашу лінію оборони. Вони цей сценарій розглядали від початку. Зараз вони, вочевидь, до нього намагаються вдатися, розтягувати нашу лінію оборони, відволікати від тих точок, де ми вже концентруємо сили і де ми можемо бути готовими до локальних контратак, тому що для них це було б фіаско. Ну, уявіть собі, не те, що вони не можуть захопити Бахмут, хоча, здається, от залишилося ж, ну, якщо подивитися, не так і багато, і тим більше в їхній логіці, а ще й ми підемо в якісь локальні контратаки. Ну як це сприймається? Звичайно, погано. Тому потрібно розтягнути лінію фронту, тому потрібно створити зони напруги і наступу по іншим позиціям, для того, щоб ми розтягували нашу лінію оборони так само, не концентрували для ось таких точкових контрударів. Такі у них плани на це. Плюс ворог продовжує думати про те, що таким чином, концентруючи постійно нашу увагу на обороні, ми не зможемо підготуватися і провести контрнаступ, про який говорить, думаючи про те, що, і, до речі, про це Кірбі от в цьому своєму коментарі, він сказав, каже, ми ж в Сполучених Штатах розуміємо, що перед нами стоїть задача перша, дати Україні зараз все потрібне для того, щоб утримати наступ російських військ і відбити. І друге, гнучко, проявити гнучкість, флексибіліті, як він каже, для того, щоб дати можливість підготуватись українським підрозділам за кордоном і поставити техніку необхідну для контрнаступу. От, Олександр, от далеко не відходячи, одразу пряме запитання. Такі штурмові дії Росії по закиданню м'ясом і навіть з постачанням танків Т-55 старезних середини минулого століття, про що ми далі будемо говорити, росіяни можуть стримати наш контрнаступ? Ні. Я думаю, що ні. Вони можуть його відтермінувати, вони можуть внести якісь корективи, можливо, в плани, тому що це все теж перебуває в динаміці, але я не думаю, що це те, що здатно, скажімо, зупинити наші контрнаступальні дії. Мені здається, що ні. Знову ж таки, питання в чому ще? Питання в тому, які ресурси залишились і що Росія може собі ще дозволити задіяти при своєму наступі. І я це сприймаю з точки зору того, що це дійсно може створити для нас проблеми якісь в часових рамках. Але враховуючи те, що вони загрузли зараз на Сході,
відверто, маючи певний там дійсно тактичний успіх, просунувшись там в районі Авдіївки, Бахмуту чи на напрямку Кремінної, але разом з тим вони загрузають. Ну, тобто це видно. Їм необхідно якось це питання вирішувати. Ми концентруємо війська на сході, вони кинули, ми концентруємо і знищуємо їх. І їм треба якось з цієї патової ситуації виходити, от вони знайшли такий спосіб. Плюс спробувати виснажувати наші сили. Ясна річ, що вони будуть пробувати виснажувати, ясна річ, що вони будуть робити все, аби зірвати. Але я думаю, що розрахунок на те, що в нас будуть сили, які, зокрема, готуються за кордоном, і є тут в резерві, і будуть з технікою, яка нам поставиться, на те, щоб бути готовими до контрнаступу, ну там, не знаю, часові рамки на кінець весни, на літо, це вже там питання, коли вдасться.